Тому ми вийшли до вас з катаком. І знаєте, приходьте у підземелля. Тут тільки темна музика. Сьогодні першими для вас будуть грати ось такі цікаві хлопці. Я не знаю, що про них можна сказати. Я знаю, що це Сашко Науменко і його друзі. Ну, як він сказав, як і оголошувати. Буде жорстко! Тому місто не вирівне! Чіпі-чіпі-чапа-чапа. Перша пісня буде кавер на групу. Закрийте цю пісню, де його друзі Пес Патрон. Да, буквально. Я знаю, друг. Ваш шоу, наш барабанщик, Сашенька.
щоб пацанем. Пісня буде, блядь, я її придумав, але прикол в тому, що я другий куплет не дописав. Там, коротше, пісня, поняли, про жінок, типу, така, типа, з тебе правакові феміністок, ну, типа, за смислом, коротше. Коротше, я ще коротше, презентація нової пісні, блядь, не дописана, ну, допохується. Дякую.